У Чорнобильській зоні створюють новий заповідник. Його організують на території 30-кілометрової зони відчуження. Місцевість, яку покинули люди, нині заселяють тварини. Причому зустріти там можна і рідкісні червонокнижні види. Більше розкаже Ольга Сас. Занедбані хати, покинуті підприємства та цілі села, які зрівняли з землею. Нині Чорнобильська зона на 70% крита деревами. Зараз ми не у лісі, а насправді на стадіоні. Таким він став за 30 років без людини. І ось навпроти бачимо глядацькі трибуни. І навіть найбільш уражені території, які прийняли на себе найвищу дозу випромінення, з часом самовідновилися. Ось так нині виглядає відомий рудий ліс. За 31 рік після аварії він повністю поріс новими деревами, переважно це берези. На більшу частину території людині без спецодягу доступу немає. Радіаційний фон настільки високий, що навіть машиною доводиться мчати на шаленій швидкості. Та тваринам до радіації байдуже, відчути її не можуть. А от відсутність людини – фактор у їхньому житті важливий. Так, у чорнобильських лісах з'явилися навіть ті мешканці, яких там до вибуху не було. Єноти, борсуки, рисі, чорні лелеки – їх науковцям вдалося ополювати на фотопастки. Камери розміщені в лісах і діють в автоматичному режимі. Животные, в общем-то, радиацию не видят, не слышат, как и люди не воспринимают. В природе есть баланс, то есть позитивное воздействие отсутствия человека и негативное воздействие радиации. К сожалению, к счастью, баланс отсутствия человека перевешивает этого. Нашел поселение бобров в середине рыжего леса. Это вообще удивительно, потому что, ну, как понимаете, бобрам нужна вода. Там, ну, есть водоем искусственный. И вот они возле этого искусственного водоема поселились. Ну, как они туда перебрались, это вопрос. Завдяки цим тваринам науковці продовжують досліджувати вплив радіації на організм. Його, кажуть, видно переважно на клітинному рівні. У них нормальна кількість лапок, нормальна кількість хвостиків. У них два ока. Вони виглядають зовсім і абсолютно нормально. Ті маркери, які кажуть, що є вплив іонізуючого випромінювання, вони досі зберігаються на високих рівнях, навіть через 31 рік після аварії. Створення біосферного заповідника, кажуть в адміністрації, матиме на меті збереження природи, яка самовідновлювалася останні 30 років. А також допоможе науковцям у їхніх дослідженнях. Заповідник охопить територію зони відчуження за винятком 10-кілометрової зони навколо реактора. При цьому доступ туристів на охоронні території спрощений не буде. Ця територія, ми говоримо про те, що не буде придатна для проживання і для нормального господарювання людини на цій території. 24 тисячі років. Ми почали шукати шляхи, як її максимально ефективно використати. Пильна увага до Чорнобиля з роками тільки зростає. Торік кількість офіційних туристів сягнула 32 тисяч. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, телеканал «Інтер».